Нас, щоб ви донесли вищому руководству, тобто Яценюку, тобто Верховній Раді Києва, для того, щоб почути наших людей. Перше, це те, що ми проти цього закону утилізації. Ми хочемо, щоб відмінили його, який був до 1 вересня 2013 року, в першу чергу, для того, щоб бюджет, утилізаційний збір, в першу чергу для того це робиться, щоб в держбюджет, так як по статистикам, 10 разів буде збільшуватися податок в держбюджет і надходження коштів. І друге, те, що ми хочемо, щоб Київ, в першу чергу влада, звернула на те, що ми проти тих людей, які присилають вони зверху на ці місця, там МВС, ДАІ, посади, на посади. Тобто ми хочемо, щоб вони спочатку давали людину на люстрацію до громади, і тільки узгоджували, і тільки після того, коли вже громада вирішує, люстраційний центр вирішує, що так, ця людина може зараз стати виконувати ці обов'язки, зразу вже стає до роботи. В плані, коли люстрацію він проходить, повністю наші громадські організації будуть відслідковувати кожен рух тієї людини, яку поставили, для того, щоб як воно робиться, як та робота виконується, наскільки вона правильно виконується, і чи взагалі вона виконується. Тобто основні такі вимоги. І основна наша задача – це також показати те, що Україна єдина, ми – Захід і Схід, Північ і Південь. Ми любимо свою Україну і ми не збираємося просто сидіти, склавши руки, дивлячись на ті всі речі, які відбуваються. Чекати манни з неба. Тому такі от основні вимоги. В нас знаходиться громада від автомобілістів, які ганяють, їздять і заробляють кошти, приносять держбюджет люди, які займаються машинами, тобто з-за кордону. З розмитненням в них є питання. Ці питання ми потім будемо викладати в електронному варіанті, на листочок, це всі повністю позиції. Після того, як 25-го, наскільки я розумію, 25-го числа мають закон цей розглядати, тобто про рішення, чи убирати повністю утилізацію, чи не вбирати. Ми цю акцію проводили для того, щоб люди побачили, що ми є, що ми це все хочемо міняти, і щоб вони з цим всім не затягували. Добре, а що ви взяли, що хтось проти? Ми не взяли, що проти, ми хочемо просто-напросто швидший цей процес ускорити, щоб люди розуміли, щоб цей процес йшов. Тому стоїть в порядку денному і люди розуміють. Так, тому я ж кажу, ми просто поза тим, ми хочемо показати, якщо треба наша допомога, ми допоможемо чим зможемо. Так, люди є, які знають. На даний момент, хлопці, я вам кажу просто відверто, це не є допомога. В будь-якому випадку ми показали те, що ми хочемо змін, і щоб ці зміни відбувалися найшвидше. Якщо не допомога, то буде просто громадський контроль ще є таке. Яка допомога, якщо це не є допомога? Кожен громадянин має громадський контроль. Ми просто з вами спілкуємося, правильно? Дивіться, я вам поясню. Я не впевнений, що завтра, наприклад, по деяких каналах, самі знаєте, по яких, не буде показана інформація, що громада невдоволена діями нового керівництва, протестує проти фашистської хунти, яка захопила владу в Україні і так далі. Розумієте? І ваша, здавалось би, дуже хороша акція, вона може використана бути проти того всього, за що ми всі разом боролися. В будь-якому випадку ця акція буде використана, ті всі, які зараз журналісти зібралися. В будь-якому випадку ці всі журналісти, які зараз зібралися, які це все відзнімали, ми так само будемо слідкувати за їхнє подання інформації, як це все подається, як це все викладається на мас-медіа, і будемо відслідковувати. Акція була досить мирною, ми нічого не блокували, ми повернули на київський, поки що, так, нічого не блокували, ми просто доводимо до відома Верховну Раду і Яценюка, щоб ці законопроекти дійсно були прийняті. Щоб його 25 числа не просто взяли, відкрили, розглянули і сказали ні, поки що відкладаємо. А щоб дійсно це створювалося такими кроками, і тільки в такому плані ми цю акцію показуємо. Вам відомо, що там автори законопроєктів про відміну утилізаційного збору були в тому числі, наприклад, рівненські народні депутати? Так, звичайно, нас це відомо і ми це знаємо, тому ми хочемо ускорити цей процес. Тобто тут підтримують. Так. Тут підтримують. І розумієте, справа в тому, створювати картинку незгоди. Ні, я зрозумів. Картинка незгоди. Це не картинка незгоди, абсолютно. Ви не знаєте, як це може бути використано. Ні, то це російські, як би там не було, то вони щось собі придумають і так далі, російські мас-медії. Ну, раз ми зібралися, давайте поспілкуємося. От дивіться, в п'ятницю був люстраційний комітет. Так.
От, там відбулося абсолютно щось незрозуміле. Спочатку дві години пересварилися. От, потім всіх звідти видалили, лишилися члени комітету. От, причому спочатку було 33 людини, потім звідки взялася 34. Потім прийняли це, потім поставили на голосування, наприклад, по кандидатурі на начальника МВС. Після того почали з'ясовувати, скільки треба голосів. Тобто немає ні положення, ні закону, ні сталих членів комітету, ні переліку посад, який має проходити, люстрацію, хто саме, так? От, хто саме має ту люстрацію проводити. Тому що, от, наприклад, спочатку декларувалося, що це має бути позаполітична така річ. Так? От я, наприклад, вам кажу, що я в люстраційному комітеті, ну так, одразу вже можу назвати 5 осіб, які причетні до політичної діяльності. Дивіться, я вам поясню. І справа в чому, що ось розмова на тому люстраційному комітеті, це може сприйматися як, наприклад, там спроба якоїсь з'ясування політичних стосунків. Я зрозумів. Дивіться, в першу чергу я хочу звернути увагу на те, що було уже люстраційним комітетом і громадою підтверджено по МВС одної людини, одної персони, ми не будемо називати зараз імена і фамілії, і тільки на слідуючий день ні з того, ні з цього появилася друга людина, яка вже починає призначати своїх замів, призначати повністю все, не пройшовши, навіть не поспілкувавшися з громадою, навіть не пройшовши люстрацію. Тому ми ще раз звертаємося до всіх. Люстраційний комітет є, звичайно. Можливо, він не настільки працює. Але є прохання, коли людина має стати на якесь чиновне крісло, просто-напросто звернутися навіть до мас-медіа, навіть до громадських організацій, їх досить. І ці громадські організації, кожного керівника, наприклад, або голову ви знаєте, для того, щоб вони приїхали, поспілкувалися, винесли на обговорення ось ця людина. Так, ми ж її тоді затвердили. Там, до речі, дуже багато громадських організацій, які затвердили ту людину, які сказали, да, є якісь плюси, є мінуси, є в людині якісь такі, ну, ситуації, але все, питання нема, нам потрібна людина в МВС, начальник, хай працює. І на слідуючий день, коли все утихло, все нормально, на слідуючий день, звідки не візьмися, вже з Києва прислали зовсім іншу людину, яка не пройшла ні люстрації, нічого не пройшла, і вона почала керувати МВС. Ну просто громада це все відслідковує, громада це все бачить і контролює ці всі процеси. Тому ми елементарні речі просимо. Коли утвердили того начальника МВС на даному етапі, на якийсь проміжок часу, наприклад, що він буде працювати, все, хай працює, хай стає, і він вже, якщо б чесно, він вже десь, мабуть, тижня півтора мав працювати, і вже б він війшов би в курс справи повністю всього. Тільки до цих пір ні Київ, ні наша влада нічого не робить, а навпаки присилають знову людей. Тому послухайте. От справа в чому? Тут написано, що ви за зміну системи. Так.